Я вітаю вас, славі нашого Господа, мир вам. І перед початком, перед молитвою хотів би зачитати в ці особливі дні, дні жнив, осінні дні, коли ми читаємо текст «Земля врожай свій дала», а що ми принесли до Господа? Послання апостола Павла до Галатів, 5 розділ, 22-23 вірш. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність і здержливість. Закону на таких немає. Я хотів би, щоб кожен з нас прийшов перед Господа і ось цими плодами потряс. Схилем нашої голови будемо молитися. Великий і вічний Господь, ми Тебе величаємо і хвалимо, ми поклоняємось Тобі, ми приходимо в святу Твою присутність. Боже наш, ми усвідомлюємо і відчуваємо, що ми є люди, ми є Твоє творіння. Ми нічого не варті були в цьому світі, тому що не встояли в вірності. Але Твоя любов і ласка, вірність, вона є завжди вічна. І Ти дав Сина свого однородженого. І ми приймаємо цю жертву з Твоєї руки. Ми приймаємо чашу спасіння. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти в своїй любові віддав свого Сина. І сьогодні ми хотіли би мати ось плід нашого Духа, щоб плід Духа Святого, він породив оцей наш плід. Любов, мир, радість, довготерпіння. Господь, щоб ми не були безплідними. Зокрема, я і кожен з нас поблагослови це служіння. Нехай воно буде для слави імені Твого. Ми хочемо чути голос Твій, Господь. Ми хочемо чути Слово Твоє Святе. Ми хочемо його розуміти. Ми хочемо виконувати Його, Господь, дай нам сили Духа Святого, сповни нас силою Духа Святого, а ми будемо поклонятись Тобі, а ми будемо величати Тебе, а ми будемо славити Тебе. Тобі слава повіки наш Бог. Амінь. Амінь. Сьогодні, подібно як до Авраама свого часу, який сидів під дубом, завітали три небожителі. Сьогодні в нас є три брати, які поділяться словом Господнім. Нехай Господь вас поблагословить, а ми будемо співати пісню «Величає тебе душа моя». Діти? А діти, будь ласка, вийдіть, буде звершена молитва. Великий Бог.
Брати і сестри, сьогодні з ласки Божої ми є в домі молитви. І наше бажання, щоб дійсно слава Господу полинула з наших сердець, щоб ми були об'єднані одним бажанням поклонитися нашому Господу. І зараз час, щоб ми помолилися і благословили наших дітей на заняття недільної школи. Тому я запрошую всіх нас до спільної молитви благословіння наших дітей. Господи, в цей ранковий час на цьому святому місці ми зійшлися разом для того, щоб прославити ім'я Твоє святе, бо один Ти достойний хвали і честі. Ти є наш Батько Небесний, Ти є наш Творець і Бог. І ми до Тебе приходимо з вірою і надією, що Ти є серед нас Духом Святим за Твоєю великою обітницею. Ми довіряємо Тобі, і ми просимо Твого особливого благословіння сьогодні на нас і на наших дітей. Боже наш, перед Тобою стоять оці дітки, наші діти, яких Ти подарував в нашій сім'ї, як благословіння із неба, як подарунок. І ми хочемо, щоб кожного із них Ти особливою Твоєю ласкою поблагословив. Свого часу батьки приводили дітей, і Ти пригортав дітей. Ти поклав свої руки і благословив їх, Господи. І ми хочемо, щоб Твої благословляючі руки лягли сьогодні на кожну голівку наших дітей, які тут стоять, яких тримають мами на своїх руках, Господи. Благослови їх рясно і даруй їм Твою благодать і Твою рясну допомогу, Господи, пошли в нашому житті, щоб ми могли виховувати наших дітей в Твоєму страху святому і з Біблії, книги Твоєї, Боже, щоб ми їх навчали. Благослови заняття недільної школи, даруй мудрості вчителям, помічникам. Дай, Господи, щоб Слово Твоє, як це добре насіння, падло на ґрунт їхніх сердець, наших дітей, і приносило плід для Твоєї слави. Ми просимо, Господи, щоб наші діти були бережені Тобою на всіх їхніх дорогах, всі дні їхнього життя, щоб благодать Твоя супроводжувала нас всіх, щоб ми, Господи, разом з нашими домами, з нашими сім'ями могли прийти перед Твоє лице і разом вічно славити ім'я Твоє, бо Ти один достойний слави. Будь благословений, будь звеличений, будь прославлений в нашому житті. Наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Дітки, вам Божих благословінь. Старші йдуть на заняття, менші займають свої місця. Брати і сестри, Господь дав нам можливість зібратися. Ми зараз будемо ще слухати хор. Але давайте ми перед тим повернемось один до одного, скажемо добрі теплі слова, привітаємо один одного. Насправді, ми щасливі люди, ми в Домі Божому. Господь нас любить, про нас піклується.
Господа. Весь народ сказав амінь. Сідайте, будь ласка, брати і сестри. У нас сьогодні, як ви чули, гості. І першим буде ділитися Словом Божим Віктор Клименко, Чикаго. Він прочитає Боже Слово і закличе нас до молитви. Просимо. Дякую. Доброго ранку. Щирі вам вітання від Української Баптистської церкви міста Чикаго. Хочу перед молитвою нагадати для нас усіх слова, які я впевнений, ви знаєте на пам'ять. Це останній вірш 40-й розділ Ісаї. Хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Це в перекладі Огієнка. Бачите, ми з вами інколи можемо літати. Взагалі вчені дослідили, як птахи літають, і вони кажуть, що є три види польоту птахів. Один вид польоту – це самий складний вид польоту. Ви бачили, звичайно, коли пташка сидить на землі, вона тріпоче крилами для того, щоб відірватися від землі, або хтось розганяється з птахів, і потім це досить складний вид польоту. Є ще один вид польоту, більш приємний, коли пташка сідає на землю або в воду. Приємний політ, розставивши крила, але так довго не пролетиш, сідаючи на землю. І третій вид польоту – це про те, який ми прочитали, що можна ширяти. Львівці кажуть, львів'яни, вибачте, кажуть, витати. Є птахи, їх досить мало, які, розставивши крила, в цих променях або струменях теплого повітря можуть годинами ширяти. І в нашому житті ми також можемо з вами ширяти, як ті орли. От ми просто на підйомі, ми піднесені, все в житті в нас складається так добре, все так чудово. Ми просто не ходимо, навіть не біжимо, а ми літаємо. Все так гарно складається. Але інколи ми не можемо летіти, ми можемо лише бігти. Обставини нашого життя, цей час, в якому ми живемо, ми повинні працювати, ми повинні виховувати дітей, онуків. І життя, наскільки напружене, ми повинні бігти, і ми біжимо вперед. Але серед нас є ті, які не можуть бігти, вони можуть лише йти. Долаючи оці труднощі життя. І ми лише згадуємо, як колись ми літали. Нам би хотілося бігти, але на сьогоднішній день ми бігти не можемо, ми можемо лише йти. І ми йдемо, долаючи ці труднощі життя. Бачите, у Ісуса Христа також були періоди в житті, коли Він міг літати. Згадайте, коли Він охрестився у водах Йордану. І цей голос із неба, це є Син мій улюблений. Або на горі Переображення, коли Ісус, бачите, як на крилах. Але так було не завжди. І були в нього часи, коли він біг, коли оця течія життя, йому потрібно було з людьми розмовляти. І фарисеї з одного боку, з іншого боку і учні його, які часто не вірили. І це напружені життя, день і ніч, вночі в молитві. І це є біг. Це є біг життя, коли Христос біг. А були в нього такі моменти, коли він і бігти не міг. Він міг лише іти, схилившись під тягарем Христа, який лежав на ньому. Коли йому було важко, він не міг бігти, він міг лише йти. Бачите, я хотів би звернути вашу увагу на те, що ми не можемо одночасно летіти, бігати і ходити. Ми або летимо, або біжимо,
або ми йдемо. І хтось із нас сьогодні літає, хтось на фаворі, хтось на цій горі переображення, кому досить добре зараз. І все складається чудово, хтось не може, хтось біжить, хтось хворіє, ми чули, хтось змагається з життям, а хтось втомився змагатися з життям і йде, ледве пересуваючи ноги. Російське слово «подвиг» складається із слова, корінь слова «двігатися». Це означає робити подвиг взагалі, це просуватися або йти вперед один крок. Зробивши один крок, зробивши це движення, це є подвиг. Я хотів би звернути вашу увагу, що ті, хто сьогодні не можуть летіти, ті, хто сьогодні не можуть бігти, хто сьогодні йде, змагаючись із цими бідами життя, не звертайте увагу на тих, хто летить або хто біжить. Не дивіться на них. Ви робите такий же самий подвиг, як і вони, роблячи цей один крок в день. Надіючись на Христа, сподіваючись на Його допомогу. Один брат мені розповідав, він каже, коли він був малим хлопцем, вони жили в Білорусі, і в селі, і до церкви потрібно було йти досить довго. Я не пам'ятаю, вже 2 чи 3 години. І він каже, ми прийшли, батьки мене привели на це зібрання, вечірнє зібрання, в неділю. Були на зібранні, зібрання закінчилося, пішов дощ. І одна сестра з цієї церкви, каже, запросила нас до себе додому, тому що ми би не дійшли просто додому. І він каже, коли ми сиділи за вечерею, тато, мама, я, ця бабуся віруюча, я заснув. І каже, я розумію, що тато взяв мене на руки і поклав мене на піч. Вночі цей хлопець прокидається, торкнувся рукою, стіна. Протягнув ногу, каже, стіна. Рукою ззаду, стіна, вверх. Стіна. І він закричав, мама, мама! Мама підходить, синку, все добре, ти знаходишся в іншому місці. А вранці він каже, мама йому сказала, сину, в тебе в житті будуть обставини, коли буде здаватися, що з усіх боків в тебе стіни, зверху, знизу, з усіх боків, але пам'ятай, що як на цій печі, з одної сторони стіни немає. Оте місце, та сторона, де немає стіни, це і є надія на Господа, про яку ми з вами прочитали. Тому що ми прочитали, що ті, хто складають надію, у кого є надія на майбутнє, в кого є надія на Господа нашого, той буде летіти і бігти, і ходити, і дійде до цілі. Мені би хотілося побажати всім нам, брати та сестри, хто з нас літає? Хто з нас сьогодні бігає, або хто з нас сьогодні лише може робити декілька кроків, не втрачаймо свою надію. Пророк говорив, що хто надію складає на Господа, він обов'язково дійде до цілі, силу відновить. Крила піднімуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Амінь. Амінь. Господь Ісус Христос, бережи наших дітей і внуків, і прав
руки, збережи їх в цьому світі. Ти бачиш, скільки зла. Тут злоби восстав, щоб погубити дітей твоїх. Спаси нас, Господи, і збережи. Спаси, а тобі вічна слава, Господь мій, Бог мій, Отець, Син і Дух Святий, амінь. Амінь. Отче наш Небесний, ми схиляємося перед тобою, і я щиро вдячний тобі за те, що ти нагадуєш мені в першу чергу, що в житті кожного з нас є періоди, які ми повинні пройти, коли ми можемо йти або бігти, або летіти. Нам би, звичайно, хотілося б летіти, і мені, Господі, хотілося б літати. Але я знаю, я розумію, що є багато тих, кому гірше, ніж мені сьогодні. Я прошу тобі за таких, Господи. Ми сьогодні і згадували тих, хто хворіють, і в кого діти в цьому світі, і онуки. І ми хотіли би, щоб вони були навернені, щоб вони були спасенними, Господи. І скільки в нас є потреб і проблем. Тому я прошу за тих, кому гірше, ніж є сьогодні, ніж нам. Нехай надія на тебе, нехай оцей подвиг, який вони можуть зробити, такі маленькі кроки, нехай вони відчувають руку твою, тому що ти завжди з нами, ти завжди перебуваєш близько. Допоможи нам не впадати на вічі, допоможи нам витримати все до кінця. І нехай ім'я твоє буде завжди звеличене, ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Thank you.
Божий, дійти до царства, Святим Духом підкріпи. Ми дякуємо тобі за все, за сонце, небо, зорі ясні. Ісус, ти все створив для нас, що нам дає життя прекрасне. Ми дякуємо тобі за хрест, за вічний дім у небі ясні. Нехай тобі звучить хвала, і пісня наша хай не згасне. О, мій Спасе, як в житті чудово, дякувати за все тобі завжди. Дякую за хліб насущний, дякую за мир в країні цій, дякую за милість, що до мене у свій час ти проявив. Ми дякуємо тобі за все, за сонце, небо, зорі ясні. Ісус, ти все створив для нас, що нам дає життя прекрасне. Ми дякуємо тобі за хрест, за вічний дім у небі ясні. Нехай тобі звучить хвала, і пісня наша хай не засне. Ми дякуємо тобі за все, за сонце, небо, зорі ясні. Ісус, ти все створив для нас, що нам дає життя прекрасне. Ми дякуємо тобі за хрест, за вічний дім у небі ясні. Нехай тобі звучить хвала, і пісня наша хай не згасне. Слава Богу! Осень. Вечный художник разлил и разбрызгал все краски. И пестрит, и кружится в душе этот калейдоскоп. Осень. В зеркале вот себя видит природа без маски. И земля отдает до последнего плод свой и сноп. Осень. Время раздумий и воспоминаний год почти позади. Впереди Рождество, Новый год, осень. Время пройденных путей и желаний. Время вновь подытожить духовный расход и приход. Осень. Сладкое, тихое, грустное время. Золотая пора листопадов и серых дождей. Время сбора плодов там, где было посеяно семя, от терновника плевел, пшеницы, янтарных гроздей. Осень. Время подумать, что и жизнь наша семя, что мы можем по ветру развеять ее наобум. Или в доброй земле совершит для нее погребение, чтоб воскресла истлев в ее временном нужном гробу. Осень. Мысли о Боге, о жатве, о жизни и смерти, о зерне, что по смерти приносит лишь много плода, о Христе, что сказал: на меня посмотрите и верьте, что без боли и жертвы
не будет плодов от трудов. Будет только бесцельность, бесплодность и будет бездарность. Урожаи не тешат, не радуют жизни итог. Осень. Хочешь Богу, хочешь Творцу принести благодарность? Сей и жни так, чтоб жатвой твоею доволен был Бог. Аминь. А зараз запрошуємо до слова нашого гостя, брата Бориса Волкова з місії Відродження, служитель міста Київ. Просимо. Вітаю вас, брати та сестри. Щирі та сердечні привітання вам від церкви Переображення, де пастором є Петро Марченко. Вважаю, вже знайомий ви з ним та з нашою церквою. Знаєте, мир стає меншим, і мені було дуже приємно зустрітися глазами з подружжям Гаврилюків. Дуже вдячний вам. На початку я хотів би прочитати з вами декілька слів зі Святого Письма, що записано у Євангелії від Матвія.
Написано у 4 главі, 23 віршем. «І ходив він по всій Галілеї, по їхніх синагогах, навчаючи та Євангелію царства проповідуючи, і вздоровлюючи всяку недугу і всяку неміч між людьми». Ще раз. «І вздоровлюючи всяку недугу і всяку неміч між людьми». Как мы принимаем решения? Как правило, когда мы принимаем решения, мы пытаемся заглянуть в будущее. Мы пытаемся понять, как и, возможно, с кем мы будем двигаться, достигая той или иной цели. Для нас это является важным моментом. Ну, например, одно из важных решений – это с кем мы будем жить, с кем мы будем делить жизнь, кто станет нашим супругом. Или же решение... Собственно говоря, решений может быть много, но я хотел бы обратить внимание на то, как мы принимаем решения. Как правило, мы тот опыт отношений, который сложился у нас с тем или иным человеком до сегодняшнего дня, начинаем проецировать на вот этот данный конкретный момент времени, когда вам в достижении той или иной цели нужно принять это решение. Как правило, мы оборачиваемся в прошлое и вспоминаем багаж, опыт, который мы приобрели до этого момента. Было ли успешным наше взаимодействие? Могу ли я положиться на этого человека? Является ли он профессионалом в своем деле? Можем ли мы вместе идти? Могу ли я рассчитывать на него? Вы знаете, в семейных отношениях есть несколько слов, которые опасным образом отравляют эти отношения. Ну, например, люди, психологи, консультанты по семейным вопросам, будь то христианские, будь то нехристианские, они говорят, чтобы мы в наших отношениях, в семейных отношениях старались избегать таких вот слов, особенно в тот момент, когда, знаете, полемика между супругами начинает приобретать особый, скажем так, температурный окрас, когда, будем говорить так, регистр переключается, когда люди переходят уже на более горячую такую вот лексику, рекомендуют не использовать слова, например, «никогда». Ну, например, «ты никогда не убираешь носки из-под кровати». Сестры, знакомо такое вот явление, да? Вполне возможно, что знакомо. И тут муж может выкинуть контраргумент, а ты... Всегда, и это еще одно слово, которое предпочитают, как бы знаете, вот в момент такой вот разгоряченной дискуссии исключать из диалога. А ты всегда оставляешь зубную пасту открытой, и я после этого на следующий день должен ее чуть ли не сверлом расковыривать. Знаете, мы вот в этот момент проецируем что-то из прошлого в наше настоящее. Интересно, что Иисус... В том тексте, который мы только что прочитали, исцелял людей от всякой болезни. Вы знаете, интересная особенность, которая отличает нас, любого сидящего здесь в зале, от Иисуса. Она нам известна, она очевидна. Иисус, будучи человеком, был и Богом. Мог ли он взглянуть в прошлое для того, чтобы принимать решение об исцелениях? Ну, конечно же, он мог взглянуть на историю болезни, мог понять, по какой причине, собственно говоря, вот эта вот ситуация имеет место быть, почему человек хром, или почему у него плохое зрение, или он почему-то не слышит, и что является предпосылкой к этому, являются ли это грехи его родителей, или это общая вот ситуация, которая, вот знаете, грех во всем мире, или что-то еще. Иисус может видеть прошлое, Иисус может оценивать настоящее. Но особенной отличительной чертой является то, что Иисус может заглянуть в будущее. И вот в этом понимании момент, когда Иисус ходит по городам, ходит по селам, проповедует Евангелие и исцеляет людей от всякой немощи и от всякой болезни, становится интересным вдвойне. Я вспоминаю одну ситуацию, когда я учился в военном училище, у меня был один сокурсник, его звали Дима, больше не скажу, мало ли вдруг он где-нибудь там онлайн-трансляцию смотрит. Но
Но была такая ситуация, когда между ним и еще одним моим сокурсником, знаете, вот как говорят в Украине, горшки побыли, да? Вот, ну вот что-то произошло между ними, да? И вот Дима, он таким вот немножко тягучим голосом говорит: «Зря я тебе тогда курить давал». Я понимаю, что это может быть не лучший пример в стенах церковного служения, но это было никак не связано с церковью на тот момент. Поэтому я просто на что хочу обратить внимание. Он говорит про текущий момент, но он говорит, что если бы там, в прошлом, я мог увидеть вот это будущее, я бы никогда в жизни не сделал бы тебе уступки. Я бы не дал тебе закурить, я бы тебе не дал откусить сникерса, я бы тебе не дал утюг, я бы тебе не дал тряпку для того, чтобы отпарить форму. Я бы этого не сделал, потому что если б я знал наперед, что ты поступишь так вероломно по отношению ко мне, то однозначно мои нынешние, сегодняшние решения были бы... Наверное, сегодня мы не оказались бы в этой ситуации, потому что тогда бы я что-то тебе не сделал. Иисус, между тем, проявляет какие-то признаки как будто бы расточительности. Но ведь Иисус, а где гарантия, что эта исцеленная рука вдруг однажды в порыве гнева кого-то не ударит? Иисус, а где гарантия, что это исцеленное зрение через несколько месяцев после исцеления вдруг не начнет смотреть похотливо? Иисус, где гарантия, что вот эти исцеленные от паралича ноги, они через время не будут крутить педали чужого велосипеда? Где гарантия, Иисус? Где гарантия, что из тех 10 прокаженных скажут тебе спасибо все? Неужели это разумная и рациональная инвестиция давать исцеление всем, когда ты вроде бы наперед знаешь, что только 10% возврата будет от сделанной инвестиции? Это не то чтобы 10% прироста, это просто вот ты отдал, и только одно семя из 10 взошло. Иисус, кажется, поступает расточительно. Знаете, если бы я был на месте Иисуса, то, скорее всего, было бы построение. Итак, все больные, хромые, увечные, проблемы со зрениями, уши, горло, нос, там, как, строимся в одну линейку. И вот я вспоминаю ситуацию, когда в каком-то сериале, который вот крутился по телевидению на, скажем так, закате Советского Союза, в расцвете уже новой медийной сферы, была вот такая вот ситуация, когда какие-то путешественники во времени, пользуясь машиной времени, они вот заглядывали в будущее и, приложив какие-то усилия к спасению той или иной ситуации, вдруг заглядывали в будущее и говорили: ага, через 20 лет у нее родится ребенок, этот ребенок изобретет такое-то лекарство, та-та-та-та-та, классно. Вот. И, как правило, все вот эти вот истории в этом сериале заканчивались как-то вот так блестяще. Да? Я вот представляю, я смотрю на себя, я смотрю на свою жизнь. Всегда ли, например, моя жизнь по мере движения вперед является вот таким вот одним постоянным, непрекращающимся, расцвет полный и всеохватывающей духовности? Оступаюсь ли я? Да, однозначно оступаюсь. И вот я думаю, если бы у меня в руках был вот такой вот девайс, знаете ли, прилад, за допомогою якого я мог у майбутнє десь там заглянути, да, то я бы вот думаю: окей, что ты, хромоногий, сделаешь своими ногами через время? Не, братушка, вот лучше тебе оставаться вот в таком вот состоянии, потому что страдающий плотью перестает грешить. Или твои глаза. Окей, давай заглянем в будущее. Слушай, ты такое там, знаешь, увидишь. Лучше не надо. Вот лучше вот оставим как есть. Знаете, вспомните бесноватого. Вспомните бесноватого в гадаринской стране, куда приехал Иисус вместе со своими учениками, ради того, чтобы освободить одного единственного человека, но, знаете, накрылась, что называется, масштабная возможная евангелизация, которая могла бы состояться в этой местности только из-за того, что жители этой местности вдруг стали свидетелями массового наложения рук в Корочення Віку со стороны свиней, которые вдруг организованно бросились с обрыва в воду и погибли. Иисус, неужели вот это вот решение было правильно? Нельзя ли было подойти как-то более рационально к тем исцелениям, которые ты совершаешь? Вспоминаю еще одну историю, когда Иисус идет к своим друзьям, и повод для прихода не самый радостный. Лазарь умер.
В этом отрывке Священного Писания содержится одна из самых коротких цитат Библии, где говорится, что Иисус прослезился. Но неужели в тот момент Иисус не знал, что еще несколько минут, и все будут просто хохотать от счастья, все будут плакать и смеяться, снимать с него пелены, смотреть на него, на Лазаря воскресшего, просто, ну, слезы счастья уже будут. Но в этот момент Иисус плачет. Неужели Иисус не мог сказать: «Марфа, Марфа, я здесь, успокойся, наберись терпения, еще чуть-чуть, давай посмотрим в будущее, давай настоящее оценим с перспективы будущего и примем соответствующие решения». Но Иисус в этот момент плачет. Зная, что Лазарь будет жив, он здесь, он сейчас, он сопереживает, и человеческая боль ему близка. Прожигает ли Иисус свою энергию? Расточает ли он свои чувства как-то понапрасну? Нет, вы знаете, нет более целеустремленной, мудрой в распределении ресурсов личности во всем белом свете, как Бог. Бог точно знает, что будет с нами через время. Представьте себе, что вам сегодня исполнилось, например, 27 лет. Хороший возраст, вы полны энергии, здоровья, замечательный день, в церкви поются хорошие песни, и вот вы приходите после обеда домой, и вот в таком вот восторженном, классном настроении вы вот в таком вот в порыве продолжаете хвалить Бога, но вдруг чувствуете, что что-то не так. Вдруг чувствуете, что что-то идет не так. Ну вот, и как будто бы Бог вот так, знаете, вот скрестил руки, сморщил лоб, и вот как будто бы что-то не так. Господи, в чем дело? Что не так? Что я сделал не то? Да нет, нет, нет. Вот сейчас вроде бы все нормально, все хорошо. Но если бы ты знал, что ты учудишь в 42 своих года. Знаете, вот мы, люди, способны таким образом поступать. Способны мыслить таким образом. И вы знаете, иногда это сдерживает наши отношения. Иногда это сдерживает нас от наших друзей, где казалось, мы что-то уже сделали. Где-то надломили наши отношения, и прошлое проецируется на настоящее. И человек, которому мы причинили боль, он пытается ощупью нащупать возможное будущее, которого еще нету, и пытается понять, а что сулит мне продолжение этих отношений, что сулит мне очередной этап жизни с этим человеком, будет ли это нормально, или это будет как-то вот так вот, как это было до сегодняшнего дня. Но с Богом по-другому. Но с Богом по-другому. Бог сегодня, Бог сейчас переживает. Он знает, что человеческая боль реальна. Он знает, что да, когда разрушится эта хижина, наш сегодняшний дом, который может быть обременен болезнями, какими-то страданиями, мы имеем дом нерукотворенный, вечный. Все он знает это, да? Но он знает, что сегодня, здесь, сейчас мы нуждаемся в сострадании. Мы нуждаемся поддержки. И этому он учит нас самих. Вы знаете, апостол Павел в послании к римлянам вот как структурировал таким образом для того, чтобы показать Божью нарастающую работу, момент спасения, преобразование нашей личности. 12 глава послания к римлянам говорится о том, что там не сообразуйтесь с веком сим, но преобразуйтесь обновлением ума вашего. И он дальше говорит о том, как нам стоит жить. И среди прочих его наставлений, относящихся к новому человеку, он говорит такие слова: «Радуйтесь с радующимися, плачьте с плачущими». Другими словами, «Живите сейчас». Сопереживайте сейчас, служите сейчас, будьте утешителями сейчас. Возможно, это растратно. Ну, может быть, так и покажется. Но на самом деле инвестиции любви – это, наверное, единственные инвестиции, которые всегда возвращаются сторицей.
Апостол Павел в послании к Коринфянам пишет: «Любовь терпелива, добра, она не завидует и не хвалится, она не гордится, не может быть грубой, она не ищет выгоды себе, она не вспыльчива и не помнит зла, любовь не радуется неправде, но сорадуется истине, она все покрывает, всему верит, всегда надеется, все переносит, любовь не перестает существовать никогда, хотя и пророчества прекратятся, и языки умолкнут, и дар знания прекратится». Вы смело можете утопать во всеобъемлющей любви Божьей, которая здесь, сегодня и сейчас. И мысли о том, что было в прошлом, и мысли о том, что, возможно, вы еще недостаточно совершенны для того, чтобы заглянуть в будущее и увидеть себя безупречным во все время в ваших взаимоотношениях с Богом, она не должна сдерживать вас от мысли о том, что Бог здесь, сейчас сопереживает вам. Он радуется с вами тогда, когда вам хорошо. Он радуется с вами тогда, когда для вашей радости есть святые основания. Он сопереживает и плачет вместе с вами, когда в вашу жизнь приходит боль. Вы знаете, в любви нет страха, говорит Священное Писание. В любви нет страха. Совершенная любовь прогоняет страх. Времена могут меняться, приходят трудности, приходят радости. Мир, в котором мы живем, он полон боли, но Бог контролирует ситуацию. Контролируя ситуацию, Он сопереживает нам. И Ему больно вместе с нами. Бог правит всем. Бог любит тебя. Вот в это самое время, прямо сейчас. Помните, Иисус говорит: «Придите ко мне все труждающиеся и обремененные, и я успокою вас. Возьмите иго мое на себя». Вот Иисус, вот Он такой. Погрузитесь в Его любовь. Знаете, когда наши дети растут, мы по-человечески ожидаем каких-то вот ступенечек их взросления. Ну, мы ожидаем того момента, когда, например, родившись, у них женщины это знают больше, мужчины знают, но знают меньше, иногда они перекочевывают в соседнюю спальню с этим знанием, что вот, например, есть там колики в животике, там, да, и вот говорят врачи, что к 3 месяцам должно прекратиться. И мы ставим себе отметки: окей, до 3 месяцев дотерпеть, и станет легче. Потом мы ставим следующую отметку, когда наши дети уже, ну, им не нужно будет уже покупать памперсы, они будут проситься в туалет. А потом мы ставим следующую отметку, когда они будут не просто проситься в туалет, но уже и ухаживать за собой, да? И вот так вот мы ставим отметки. Отметка, когда случится то, когда он станет учиться лучше, когда он начнет уважать меня больше, когда в конце концов он поступит, когда он закончит, когда он начнет зарабатывать. И где-то мы иногда даже сдерживаем себя в том, чтобы вот здесь и сейчас, не дожидаясь лучшего какого-то вот момента в жизни наших детей, вот брать, обнимать, прикасаться, знаете, сочувствовать, сопереживать. И пускай... У меня сейчас с сыном ситуация, ему 17 лет. И знаете, это момент, когда турбулентность пришла в наш дом. Он вдруг понял, что он понял жизнь. Ну, мы все так или иначе проходили вот этот вот возраст. Он понял жизнь. И у меня в какой-то вот момент, я говорю вот просто искренне, как есть, мне казалось, что я столько работаю с молодежью, столько общаюсь с семейными парами, и уже, казалось бы, опыта столько, и могу наставления направо и налево рассыпать, но вот пришла ситуация в мою жизнь, и я ему вдруг в какой-то вот момент, когда вот в наших отношениях вот такая вот возникла в очередной раз напряженность, я ему говорю: слушай, давай так. Я говорю: если ты захочешь общаться со мной, я буду рядом. Но я говорю, но если не хочешь, я навязываться не буду. А сам хожу, я чувствую, что я ему даже какую-то, знаете, вот индульгенцию дал. Он так сразу же ему полегчало где-то. Но смотрю потом, и ему тоскливо, а мне еще больше тоскливо. И я подключаю моих друзей молиться, сопереживать в этой ситуации. И Дух Святой начинает говорить. Мне кажется, что в этот момент я стал слышать Бога более четко, более ясно. Он говорит: ты не можешь оставить эту ситуацию как есть. Ты должен проявлять инициативу в отношениях. Ты должен быть подобным мне.
И вот это вот место Священного Писания обращает мой взгляд. Мой сын сейчас может проходить не лучшие времена становления своей личности, когда он от юноши, подростка постепенно перекочевывает в жизнь взрослого, сравнительно взрослого молодого человека. Но в этот момент мой голос не должен прекращаться к нему. В итоге пауза в течение нескольких дней, которая торжествовала, она прекратилась. Я с ним начал разговор. Я ему сказал, что я не оставлю тебя. Мы всегда будем с тобой говорить. И я увидел, что он жаждал моего руководства. Он хотел этого. Он хотел этого. Мы хотим этого интуитивного. Мы хотим Божьего голоса в нашей жизни. Я буду заканчивать, я приведу просто один маленький пример в моей семье. У меня трое детей, и в семье у меня с самым младшим ребенком, Ева, ей 7 лет, она в этом году пошла в первый класс, есть такая вот, знаете, незатейливая игра. Она началась просто с какого-то вот, знаете, фана, когда вот мы просто сходимся лоб ко лбу и смотрим глаз в глаз, глаза в глаза. И, знаете, гримасы строим друг другу. Ну, знаете, ну интересно просто. И вот, знаете, мне так понравилось смотреть ей в глаза, потому что когда она смеется, мне кажется, что в ее глазах я вижу изобилие красок. Я вижу фейерверки счастья от того, что вот она вот рядом со мной лоб в лоб, да? Но в какой-то момент, когда она оказалась расстроена, когда вот буквально перед началом учебного года, когда она очень такая тихая, очень покладистая, вдруг видит большое в очередной раз количество детей, незнакомых. Это было перед самым началом первого класса, на первой линейке. Она видит вот это вот, и она начинает немножко вот, знаете, тушеваться вот так, вот, начинает как бы проседать. И вот мне кажется, это лучшая мысль, которую Дух Святой положил мне в тот момент, чтобы я сделал. Я просто встал перед нею на колени и сделал то же самое, что мы делали дома тогда, когда у нас были минуты счастья. Вот такое вот. Я просто опустился вот так вот лоб в лоб. Я говорю, смотри мне в глаза. В ее глазах я вижу переживание. В ее глазах я вижу какое-то вот волнение. Глаза вот так вот, знаете, вот мерехтять. Да, она моргает вот постоянно, она пытается уловить там ситуацию рядышком. Я говорю, посмотри мне в глаза, я рядом, я с тобой, можешь рассчитывать на меня. Давай, я говорю, я буду стоять напротив тебя, я буду стоять у тебя не за спиной, я буду стоять напротив тебя. И всякий раз, когда тебе будет становиться страшно, и даже когда тебе будет становиться весело, когда ты вдруг будешь чувствовать облегчение, начинай смотреть мне в глаза, я рядом. Вы знаете, это работает. Это работает. В нашу жизнь приходят разные обстоятельства. В нашей жизни, в этих обстоятельствах мы можем проецировать наш опыт, наше прошлое, наши ошибки, наши достижения на текущий момент и думать, что Бог, который знает наше и прошлое, и настоящее, и уж тем более будущее, может где-то скрещивать вот так вот руки, морщиться и выражать какое-то негодование по поводу текущей ситуации. Но Он говорит, я напротив тебя, я назвал тебя по имени, смотри мне в глаза, я помню о тебе, я радуюсь с тобою. Я сопереживаю. С таким Богом мы живем. Аминь. Аминь. Брат Борис, оскільки мені відомо, був офіцером чужої армії, а зараз армії Христа. Слава Господу! Я думаю, що ми відчули це. Правда ж так, брати і сестри. Давайте, насправді, Бог з нами. І хоч кругом стінки, і зверху, і знизу, все рівно є вихід. Тому що Бог рядом з нами. І хай не сумує той, хто з Господом, хто славить Бога. Така пісня, і ми всі її проспіваємо. Давайте встанемо. Хай не сумує той, хто славить Бога. Субтитры сделал DimaTorzok.
Займайте ваші місця, брати і сестри. У нас ще є один гість. Це перший заступник голови Союзу Євангельських християн-баптистів України Ігор Бандура. І він буде служити Словом Божим. І тому в нас є ще програма. І я хотів би попросити, якщо ви можете пожертвувати якимось номером, то будь ласка, або без пауз, скоренько, щоб ми могли пройти програму. Зараз осінь, Едік, будь ласка, пісня, щоб ми мали час послухати проповідь. Нічим не жертвуйте, краще я проповідь Прийшла у мій сад, забагрянила пишний наряд, затуманила вись голову і хотіла ронити журбу. Затуманила вись голову і хотіла ронити журбу. А вже осінь прийшла у мій сад, і почнеться вже знов листопад, та багато барвистих одеж, і мені урочисто несеш, та багато барвистих одеж, і мені урочисто несеш. А вже осінь прийшла у мій сад, та не буде. І за дивні дарунки твої, і за осінь, за всі дні земні, я подяку, мій Боже, несу, і в молитві коліна схилю. Я подяку, мій Боже, несу, і в молитві коліна схилю. Кожен раз, повертаючись з подорожі, незалежно з якої сторони, пейзаж раптом змінюється
і з'являються безкінечні і жовті від сонця пагорби, а на них де-не-де темно-зелені, ніби напівзасохлі дуби. Багатьом не подобається така зміна пейзажу, а мені вона нагадує, що через декілька хвилин появиться Сакраментська долина, і ми опинимось вдома. В серпні 1839 року шведський іммігрант Джон Саттер тільки планував зробити цю зовсім суху, пусту і безлюдну долину своїм домом. Ще через декілька років люди, які йшли сюди пішки чи їхали на конях, мали тільки слабку надію, що вона стане домом. Багато з них так і не дійшли до неї, загинувши чи в горах, чи в долинах від різних складних обставин. Невідомо, чи всім їм, коли нестерпно смалило палюче сонце і все навкруги закривало густим гарячим пилом, чи навпаки, коли дув пронизливий зимовий вітер і все задувало холодним колючим снігом, вірилось, що колись можна буде побачити океан, гігантські дерева, найбільші в світі, водопади, пальми, кипариси, багаті ферми з безмежними зеленими виноградниками і родючими садами і полями. Невідомо, чи всі вірили до кінця, але відомо, що дехто з них все-таки проклав дорогу для себе і для інших, в тому числі і для нас з вами. І зміг змінити сухі жовті простори на зелені. Це і є ще одна причина любити цей жовтий пейзаж при в'їзді в Сакраменто. Він нагадує про те, що Бог прийшов на землю, щоб її спасти і змінити. І пізнають, що я, Господь, дав розцвістися дереву сухому. Єзекіль 17:24. Звеселиться пустиня та пуща, і радітиме степ, і зацвіте, мов троянда, розцвітаючи, буде цвісти та радіти. Ісаїя 35:1. І що саме для цього Бог поселив нас на землі, щоб і ми могли змінювати світ навколо нас. Чи бачать люди в нас того, хто здібний перетворити будь-яку пустиню в сад? Чи ми відносимось до тих, кому все рівно, що робиться навколо? Чи до тих, що здається вже після декількох кроків? Чи ще гірше? Можливо, ми в числі тих, хто ще й руйнує те, що вже посаджене кимось? Так було в історії, так і продовжує бути в житті. Каліфорнія стала багатою оселею завдяки великої праці і зусиль. Небо стане нашою оселею тільки завдяки ще більшої і жертвеннішої праці над собою і для інших. Ісаїї 32, 11 і 15. Тремтіть, будьте неспокійні, аж поки дух з височини не пролється на нас, і пустиня в сад обернеться, а сад порахований буде за ліс. Амінь. Thank you.
Снова жовтою листвою покрылась земля, журавли улетая, словно манят меня, и дождливой слезою кропят небеса, словно плачут о том, что вернуть уж нельзя. Друга не от сердца прощал, и когда в суете я так часто роптал, и что сеял я, то и пожал. Коли будете приносити вдячну жертву для Господа, то приносьте її так, щоб була вона вгодна. Левит, 22 розділ, 29 вірш. Ми до Бога несли свою жертву хвали. Нас багато було. За жертівником йшли із піснями, звучанням музичних знарядь і чекали, як зійде на нас благодать. Тільки якось не так.
тільки щось тут не те. Наче цвіт тривалий щодень лиш цвіте. Загорялася радість і падала знов. І лишалось скигління слабких молитов. Але, Господи мій, в чому справа, скажи? Сам мені говорив, ти радій, не тужи. Сам казав ти мені, що не треба овець і тельців. Хочеш чути від мене хваління і спів. І хвалю я, і славлю, а серце болить. І за мить починаю я знову тужить. Загоряюсь і гасну. Горю і не горю. Щось не так, щось не те я, напевно, роблю. І промовив до мене Господь, зупинись. І моїми очима на все подивись. І за слово моїм все відміряй і зваж. Чи тобі і мені цей потрібен вантаж? І дивлюся, іду до жертівника я. І веду за собою худюще теля, одна шкіра і кості на оці більмо. Ще й до того на ногу кульгаве воно. За плечима у топорбі лежать калачі, не солоні, спечені на згірклій муці. У солії на денці олії чуть-чуть, не полить калачі, ані навіть вмокнуть. Боже мій, і це я? Це ж справжнісінький жах. Це несу я тобі у хвалі і псалмах. Це несеш ти мені в тих численних словах, що родились не в серці, а тільки в устах. Це кульгаве служіння, це форма, не зміст. Це топтання на місці, де мав бути зріст. Марнотратство часу, марнотратство дарів, компроміси зі світом і обмаль плодів. А коли ти буваєш уперта і зла, то ще гірше ведеш не теля, а козла. Ти ж, то чи ж можу я жертву подібну прийняти? Щоб до тебе вернулась в стократ благодать. Ти ж візьми досконале, що в серці твоїм, що найкраще без вади веди мені в дім. Не в кричанні гучнім, як Ваалів пророк, а в святім трепетанні, бо знаєш, хто Бог. Ти його відготуй, милосерді дарів, і любов'ю сплекай, щоб вогонь твій горів, хай постійність молитв твою жертву зростить, і нічого лихе хай її не гірчить. Якщо час віддаєш не обривки часу, як себе віддаєш не частково, а всю. Щоб жертва примітна була звіддаля, щоб скакала вперед, як те сите теля. О, якщо ти такого тельця приведеш і мені на жертівник його покладеш, буде спокій твердий, буде радості спів, буде більше дарів, буде більше плодів. Нас багато було, до жертівника йшли, такого за собою ми Богу вели. Тож поки ще земна не закінчилась путь, чи не час на пасовиську нам повернуть? Амінь. Thank you.
будет воля Твоя, Боже, воля Твоя. В этот день, страшный день, пшеница, плевелы, так мало времени, вас отделить наступит час. Бачите, брати і сестри, ми знайшли компроміс такий, що програма скоренько прийшла, і ми зараз не дивимось на годинник, запрошуємо пастора Ігоря, будь ласка. Не дивись на годинник, ми готові продовжити служіння. Євангеліє від Луки, 17 розділ з 5 вірша. Тоді апостоли попросили Господа: дай нам більше віри. На те відповів Господь: якби ваша віра була завбільшки з гірчичне зернятко, ви могли б сказати цій шовковиці: вирви коріння з своєї землі і переселися в море, і вона послухалася б вас. Уявіть, що ви маєте раба, який обробляє землю або доглядає овець. Коли він з поля повертається додому, чи скажете ви йому: негайно йди і сідай поїж? Чи ви не скажете: приготуй вечерю, вдягни фартух і прислужи мені, поки я їм та п'ю, а потім сам можеш поїсти і попити? Чи подякуєте ви слузі за те, що він виконує ваші накази? Так само і з вами. Коли ви виконали те, що вам було доручено, скажіть собі: ми слуги, котрі не заслуговують ніякої подяки. Ми лише виконували свій обов'язок. Амінь. У нас сьогодні така осіння тематика, такий осінній настрій. Може, на когось він навіває сум. Я люблю осінь, я родився в листопаді, мені це така рідна атмосфера. Але осінь – це час, коли ми природні якось підводимо підсумки. Здається, кожен рік ми вже розуміємо, що, напевно, якщо Господь продовжить життя, знову буде весна, і знову надії, і знову праця. Але кожна осінь приходить, і ми зважуємо себе. Ми пробуємо зрозуміти, де ми. Ми пробуємо оцінити нашу працю, що ми досягнули в ім'я Господнє. Я був присутній на 78-му з'їзді Тихоокеанського об'єднання славянських церков, служив там Словом Господнім, і головна тема цього з'їзду також була пов'язана з підведенням підсумки. Прихід Господній наближується. Ми багато говорили про те, які ознаки приходу Христа, якою повинна бути церква, якою буде світ, що нам потрібно. Я зауважив декілька важливих речей, таких фундаментальних речей для нашого життя. Коли Христос говорить про осінь для світу, про час приближення приходу Господнього, в людей, в серцях людей буде відчуватися величезний брак надії. Люди будуть засмучені, люди будуть стурбовані, люди не будуть бачити ніякого виходу, вони втратять надію. Христос говорить про те, що коли Він прийде, або перед тим, як Він прийде, буде беззаконня розповсюджуватися настільки, що воно зачіпить навіть християн, і християн буде брак любові. І Христос також говорить про те, що Він готовий робити все, що потрібно для церкви. Він готовий підтримувати свою церкву. І особисто, так як ми сьогодні слухали в проповіді Віктора, коли ми, нам здається, що нам хочеться піднятися, не вистачає сили. І тоді, коли ми можемо з любов'ю, як проповідував Борис, іти до людей
і не просто там щось виміряти, вираховувати, співставляти, а просто віддаватися їм з любов'ю і жити з ними сьогодні. Христос це все може зробити і для церкви в нашому служінні, тому що у нас залишається величезна місія – проповідувати Євангеліє до краю землі. Але Христос тоді сказав, що я можу все, але коли я прийду, чи знайду я віру на землі? І от, власне, щось сталося в серцях апостолів, ми прочитали про це. Раптом їм захотілося звернутися до Господа з таким проханням. Господи, помнож в нас віру. Я не знаю, чому, власне, вони підійшли до цього. Ми трошки пізніше подивимося, попробуємо зрозуміти, що спонукало їх до такого прохання. Але в якийсь момент вони відчули, що їм не вистачає віри. Їм хотілося, щоб віри в них було більше. І мені цікаво, я час від часу аналізую свої молитви і свої прохання для того, щоб зрозуміти, що в Господи я прошу. В нашому житті є багато таких речей, знаєте, ну от вони нам потрібні, але вони і не серйозні, і не важливі, і в принципі, якщо б їх не було, ми б нічого багато не втратили. Але вони є, то добре. І ми просимо Господа, і правильно робимо, тому що Господь сам нас заохочує і каже, всі свої бажання, всі свої прохання в молитві приносите до Бога. Бог говорить, що йому приємно турбуватися не тільки про глобальні питання Всесвіту, але йому приємно турбуватися і про якісь дрібнички нашого життя. Не тому, що дрібнички важливі, а тому, що в цих дрібничках наше відношення з ним. Бог цінує відношення свої з людиною. Але є речі якісь такі в нашому житті системні, знаєте, від яких залежить багато чого іншого. Знаєте, якщо у вас здоров'я є, то не так важливо, чи у вас багато в холодильнику, чи мало, правда? Воно здоров'я є, і від того залежить все. Але якщо у вас нема здоров'я, то навіть як у вас в холодильнику всього багато, ви не можете його їсти, то яка, ну, яка користь в тому? Є речі системні. І так само в духовному житті є багато різних переживань, багато питань нашого служіння, наших відносин, нашої праці. Але є те, від чого залежить все інше. От як воно є, то і все інше буде в тій чи іншій мірі. Але якщо його нема, то все інше втрачає всякий сенс. І віра поруч із надією, з любов'ю. Але ми сьогодні говоримо про віру. Віра – це така фундаментальна річ, якої повинно бути в християнина багато. Ви скажете, скільки багато? Я не знаю. Я не знаю, як її поміряти, але я точно знаю, що коли ми перевіряємо себе, ми відчуваємо, що віри нам бракує. Ми відчуваємо, що нам хотілося б більше віри. Якщо віра така цінна, то цього багатства нам хотілося б мати більше. Ісус часто підкреслював важливість віри. Перш ніж щось зробити для людини, він завжди запитував, ти віриш, що я можу? Ти маєш віру? Він хотів підкреслити, що Бог в багатстві своєї любові, в своїй щедрості готовий зробити для людини все, в чому вона має потребу. Але він хоче побачити в людині віру. Віру, яка готова прийняти. Дуже часто Христос перед тим, щоб щось дати людині, він казав, по вірі твоїй, нехай буде тобі. Христос підкреслював важливість віри. Коли він хотів похвалити людину, він знову ж таки підкреслював значення віри. Пам'ятаєте, він казав, навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Це була якась вершина похвали з уст Ісуса Христа. І коли він, власне, хотів докорити своїх учнів, він казав їм, чого ви злякалися? Маловірні. Ми розуміємо, що якщо б в нас було більше віри, ми б легше переносили труднощі. Ми б по-іншому перемагали спокуси. Ми б берегли в серці мир і спокій, і настрій у нас був би іншим. Якби в нас було більше віри, хвороби відступали по молитві, відступали всякі негаразди. І віра допомагала б нам проходити через всі життєві труднощі з великою довірою і з радістю. Помолився з вірою, і Бог відповів. Звернувся до нього з вірою, і Бог діє. Якби в нас було
більше віри. Ми були б іншим. Рідні наші б давно вже покаялися. Ми б не хворіли. Бог би діяв у нашому житті більш явно. Ми б краще відчували цей постійний зв'язок між землею і небом. Пробудження вже би пройшло. Ми б краще розуміли волю Божу, якби тільки в нас було більше віри. Коли ми подивимося на цей текст, який передає нам євангелист Лука, ми здивуємося, от, власне, що спонукало учнів Ісуса Христа просити про віру. Ви знаєте, Біблія говорить про те, що вже до цього вони мали величезний досвід спілкування з Ісусом Христом. Вони бачили, як Він діє. Вони бачили Його, і коли був шторм на морі, вони бачили, як Він виганяв демонів, яких було легіон з людини. Вони бачили вже, як Він воскрешав людей. Вони не тільки бачили. Одного разу Христос довірив їм самим звершувати служіння, Він їх зібрав і дав їм повноваження і силу Святого Духа, і вони ходили і проповідували, і зціляли всяку хворобу, і виганяли демонів, і вони, пам'ятаєте, навіть прийшли до Господа з величезним захопленням і розказували: Господи, навіть демони нам коряться. В них вже був цей досвід. І коли вони так служили, вони не просили Господа, щоб Він помножив їхню віру. Що сталося, що раптом вони відчули, що їм віри не вистачає? Давайте подивимося в перших 4 вірша. Ми з вами читали з 5-го, 17-го розділу Євангелиста Луки. Давайте подивимося, що передувало цьому проханню. Що таке їм сказав Ісус Христос, що вони раптом сказали: Господи, якщо все це так, помнож нашу віру. Читаємо. Ісус сказав своїм учням: спокуси, що кидають людину в гріх, завжди існуватимуть. Але горе тому, через кого вони приходять. Та якщо хтось введе в гріх одного з малих, оцих, які вірують в мене, то краще було б для нього, щоб почепили йому на шию жорну і втопили в морі. Пильнуйте себе, якщо брат твій грішить, вкажи йому на те. Якщо він покається, прости його. Якщо ж він грішить проти тебе 7 разів на день і 7 разів повертається до тебе і каже: я каюся, прости його. І тут учнів прориває: Господи, якщо все це так, помнож нас віру. Я не знаю, чому учнів, власне, лякала проблематика взаємовідносин з людьми. Пам'ятаєте, в іншому моменті, коли Христос говорив про відносини чоловіка і жінка в шлюбі, вони знову впали в такий ступор і кажуть: якщо такий обов'язок чоловіка по відношенню до жінки, то краще не жениться. От їх не лякали демони, їх не лякали хвороби, їх не лякали вороги. Але коли Христос починав говорити про складність взаємовідносин між людьми, вони відчували, що це наче якась проблема, з якою вони справитися не можуть. І я думаю, це не тому, що вони якісь такі дивні були. Якщо ми проаналізуємо наше життя, то наші відносини значать для нас дуже багато. З наших відносин зіткане все наше життя. Щохвилинно, щогодинно. Тільки час від часу у нас є можливість щось таке сказати, щось таке зробити, в ім'я Господа звершити якесь служіння. Час від часу. А життя наше – це відносини. І Христос починає говорити про деякі проблеми. Він каже, що спокуси завжди будуть. Тобто, де б ми не жили, з ким би ми не спілкувалися, ми завжди в небезпеці. Спокуси завжди будуть. Нам хотілося, щоб їх не було, але Біблія дуже реалістично говорить, що це неможливо. Спокуси завжди будуть. Завжди. Як їх здолати? Господи, побільше нашу віру. Але є інша проблема. Як самому не стати спокусою для когось іншого? Це ще більша проблема. Одна справа, що спокуси налягають на нас, і ми можемо піддатися спокусам. Інша справа, що ми самі можемо стати спокусою, і щоб ми не думали, що це маловажно, Христос підкреслив, Він так рідко коли говорив, Він казав, що якщо хтось спокусить одного з малих оцих, краще йому не родитися. Краще його втопити в морі. Для нього така насильницька смерть була б кращою, чим щоб він жив і спокусив хоча б одну людину. Якщо так, якщо така відповідальність,
Господи, тоді в нас віри точно не достає. І далі Христос говорить ще одну річ. Він каже, якщо брат твій грішить, кажи йому на те. Якщо він покається, прости його. Якщо ж він грішить проти тебе 7 разів на день і 7 разів повертається до тебе і каже, я каюся, прости його. Як ви собі уявляєте такі відносини з братом своїм? Це навіть не в церкві, коли ми зустрічаємося раз в неділю, чи ще, може, серед тижня на зібранні. Це десь вдома, правда? Проти кого ми можемо 7 разів на день згрішити? Проти найближчих. Це якщо взяти активний час життя, то це в середньому раз в годину і з чимось якусь пакість брат твій робить. Це щось неймовірне. Тут один раз десь щось таке виникне в сім'ї, да, і вже неприємно, і вже день спорчений. І вже хочеться повибачатися, попросити прощення, щоб хоча б день закінчився якось вже в мирі спокій. Тут раз в годину він прийшов, щось натворив, каюсь. Ти його простив, година не пройшла, він знов якусь пакість тобі робить, знов. Година пройшла і знов. Послухайте, це відносини між самими близькими, це відносини вдома. Що це за життя? Що це за життя? Одна справа спокуси десь там, одна справа, що ти бережеш себе від того, щоб не спокусити там когось. Інша справа, прямо в тебе вдома, твій брат. Знову і знову і знову. І ось тут учнів прорвало. Вони, Господи, кажуть, помнож нас віру, тому що, ну а як? Як це можна витримати? Як це все можна пережити? Нам потрібна віра, правда? Ми часом пов'язуємо віру з чимось таким великим, важливим. Але ви знаєте, чого Господь ніколи не допускає нас до великого і до важливого? Того, що ми не справляємося з маленьким. З тим, що здається таким маловажливим. Тому нас ніколи і не вистачає. Ми просто не можемо навіть підійти ближче до того, щоб Господь нас використав для чогось більшого. Щоб дати нам віру з відвагою. Щоб ми проповідували, змінювали Словом Божим життя людей. Впливали на долі людей, на якісь ситуації. Щоб дійсно Господь силою своєю звершував чудо. І дійсно люди могли бачити, що це сталося тільки тому, що це зробив Господь. Пам'ятаєте, вірний в малому буде поставлений над великим. І от, власне, наша відповідальність – це справитися з нашим життям, побачити благодать Божу в наших домах, в наших відносинах з самими близькими, навчитися прощати, навчитися любити, навчитися контролювати себе, щоб не спокушувати інших, і навчитися берегти своє серце від різних спокус в цьому світі. Ось для цього нам потрібна віра. Це, може, виглядає дивно, але, власне, в такій ситуації учні чомусь по-особливому відчули, що їм не вистачає віри. І коли Христос їм про це все розказав, ми не знаємо до кінця чому, але вони стали просити про віру, ні про що інше. Тому ми сьогодні говоримо, а чому б і нам? От такий осінній день, під такі осінні мінорні нотки з вкрапленням такої хорошої української пісні, життєрадісної, чого б і нам сьогодні не проаналізувати свої прохання, коли ми підводимо підсумок і не побачити, наскільки для нас важлива віра. І об'єднатися в одній простій молитві, може різними словами, але в молитві, сутність якої дуже проста. Господи, помнож і нашу віру. Як би Господь мав відповісти на таке прохання? Можливо, учні думали, що зараз Господь скаже, ставайте на коліна, я покладу на вас руки, звершу особливу молитву, і ваша віра збільшиться. Якби сьогодні служителі сказали, хто хоче більшої віри, виходьте сюди, ми зараз звершимо особливу молитву, і не сумнівайтеся, що ви вийдете звідси з більшою вірою.
Хто хотів би на таку молитву вийти? Я би перший попросив пастора, щоб він не включав мене в команду пасторів, які будуть молитися, і я би став, щоб за мене також помолилися. А я не виключаю, що, може, і не було би кому молитися. Всі би стали там, щоб, може, сам Господь якось до нас доторкнувся. Як ми вимірюємо віру? Як ви зрозумієте, що ви з цього зібрання пішли з більшою вірою? Що має статися? От там якось воно затеплітися має в серці, чи якийсь настрій має піднятися, чи ми маємо, знаєте, от як Віктор проповідував, не йти і не бігти, а летіти, знаєте, от йдеш, а наче від землі відриваєшся, от така духовність, прям піднімає тебе. Як все це має бути? Ми завжди шукаємо якісь такі, знаєте, легкі, я б навіть сказав, магічні способи, в яких дуже багато такого поганського, язичницького. Навіть серед християнської літератури ви можете зустріти, знаєте, там, 3 кроки до більшення віри, там, 4 кроки до збільшення духовності, 5 кроків до того, 7 кроків до того. Все спрощено, все описано, все систематизовано. Хочеш бути іншим, хочеш більше віри, хочеш більше служіння, хочеш зрозуміти, який твій дар. Мало що ти хочеш. На все зараз можна знайти, якщо не на книжній полці, то в інтернеті інструкцію. Відкривай пункт 1, 2, 3, 4 пункти, все зробив, як результат готовий. І ми шукаємо, знаєте, такі методички, які би помогли нам збільшити віру. В цьому так мало християнського. Навіть якщо це в християнській літературі, брати і сестри, це поганство чистої води. Це оце поганська віра, що є якісь такі ритуали магічні, що якщо щось зробити, або щоб хтось щось сказав, або щоб хтось до тебе доторкнувся, або ще щось таке сталося, і раптом тебе починає розривати від якісно нової віри. Чи відповів Христос учням на їхнє прохання? Христос завжди відповідає на прохання учнів. Але як він їм відповів? Він їм привів 2 приклади. Давайте коротко на них подивимося. Перше, він розказав їм про шовковицю. Він каже, якщо буде ваша віра така маленька, як гірчичне зернятко, ви скажете оцій шовковиці, і вона переселиться в море. Тобто Христос говорить про якість віри. І ви знаєте, що цікаво? Він просто розриває їхній мозок от такою нереальною річчю. Знаєте, я раніше, коли читав цей текст, я завжди думав, ну така ідея, така картинка перед очима, знаєш, от ти сказав дерево, воно вирвалося, впало в море і поплило геть. Але коли уважно прочитати, Христос не про це каже. Він каже, що от воно росте в землі, а ви йому скажете, воно вирветься з корінням і переселиться в море, тобто почне рости в морі. Ви бачили дерева в морі? Біля моря я бачив, а в морі? В соленій воді дерева не ростуть. І Христос не має на увазі, знаєте, що ми будемо, знаєте, оце займатися переселенням дерев. Так, засуха я чув, да, тут в Каліфорнії вже останніх 4 роки. Ми помолилися і всі наші orange trees переселилися в море і собі там ростуть, а ми далі апельсини збираємо. Христос не про це говорив. Він практично дійсно змалював перед своїми учнями нереальну ситуацію. Нереальну. Але що він хотів сказати? Якщо б у вас була віра, то нереальне може стати реальним. І вам достатньо маленької віри, і Бог збереже вас в спокусах, Бог збереже вас від того, щоб ви спокусили когось, і Бог збереже вас і навчить вас любити от в себе вдома і міняти ситуацію у себе вдома. Якість віри. Учні думали, що якщо Господь збільшить їхню віру, вони стануть більшими. А Христос їм говорить, вам треба маленьку віру, вам треба бути маленькими. Тоді великий Господь буде діяти в вашому житті. Інший приклад, який привів Христос, ще більш вражаючий. Христос розказав історію про слугу або раба.
І ви знаєте, коли я читаю цю історію, мене просто розриває від почуття, що ну так не повинно бути. Це ж несправедливо. Це не по-людськи. Уявіть собі, що ви, той слуга, про якого говорить Христос, ви пішли, відпрацювали цілий день на свого господаря, чи то на полі, чи біля овець. Ви втомилися, ви йдете додому. Що ви хочете? Відпочити. Ви заслуговуєте на відпочинок. А ви замість того, щоб відпочити, приходите додому. Вам ніхто не дає відпочинку, вам не дають поїсти. Вам натомість кажуть, так, фартушок, приготуй поїсти, накрий на стіл, постій, поки я поїм, потім прибери, помий посуду, а потім можеш поїсти. І нас просто розриває від несправедливості. Якби ми не знали, що це Христос розказав цю історію, ми би такого розказчика розкритикували би в пух і прах. Так не повинно бути. Це не по-людськи. Правда, якщо ви зауважили, Ісус Христос сказав трошки по-іншому. Він сказав, уявіть собі, що ви маєте цього раба. Звернули увагу, да? Ну, це вже інша історія. Коли ми, це по-іншому. Коли нас, це неправильно. Але Христос, відповідаючи на прохання учнів збільшити їхню віру, показав їм оцей приклад. Тобто він сказав, ви хочете великої віри? А ви готові бути оцим слугою? Коли збільшується віра? Нам хочеться, щоб спочатку. Ну, на крайній випадок, в кінці робочого дня. Христос показує нам цією історією, що насправді чудо збільшення нашої віри відбувається тоді, коли ми навіть вже перейшли всю несправедливість, зробили навіть більше, чим від нас вимагали. І ніхто нам навіть не подякував, і ми самі собі сказали, нічого особливого. Я раб, який нічого не вартий, я зробив тільки те, що повинен був зробити. І от тільки тоді, коли ми в серці своєму так скажемо Господу, от цей момент відбувається чудо Боже, і починає зростати наша віра. У нас є величезна спокуса зупинитися раніше, чим хоче Господь. І коли ми зупиняємося раніше, ми ніколи не доходимо до того моменту, коли Господь творить чудо в нашому серці, в нашій душі і в нашому житті. Ми так мало переживаємо Божих чудес сьогодні, тому що ми самі вирішуємо, коли нам зупинитися. З цієї історії, яку розказав Ісус Христос, я, по крайній мірі, бачу три таких зупинки, коли хочеться зупинитися. Перша зупинка, коли хочеться, от ти послав тебе господар на поле. Знаєте, це як ми наших дітей просимо щось зробити. Перша реакція яка? Чого я? Я вчора це робив. От йде слуга на поле і каже, знову я маю на нього працювати. Він собі сидить вдома. Відпочиває, з друзями чай п'є. А я маю на нього працювати. Чому? Це несправедливо. Ви відчуваєте, як часто в житті ми, от коли проходимо через життя, ми сприймаємо новий день не як можливість послужити Господу, зробити те, що ми повинні зробити, а ми починаємо бурчати, ми починаємо жалітися, ми кажемо, знову, це несправедливо. Чому знов я? Чому це мені? І нам хочеться зупинитися. Досить, ми вільні люди, не повинні. Хто має право з нами так поступати? Якщо Бог нас любить, чому так? І хочеться зупинитися. Якщо ми там зупиняємося, знаєте, в що перетворюється наше життя? От російське слово «ропот», як воно по-українськи? Нарікання. От нарікання, яке отравлює нашу душу, яке забирає нашу радість. І що б ми не робили, воно все не приносить нам ніякого задоволення. Ми живемо в наріканні. Другий момент, коли хочеться зупинитися, і нам здається, що це справедливо, коли ми все-таки відпрацювали чесно день, потратили свої сили, і ми йдемо додому. Ми часто з дружиною сміємося, тому що ми знову і знову попадаємо в такі цікаві ситуації, переживаємо їх разом. Знаєте, вона вдома з дітьми, у нас четверо дітей, якщо ви пам'ятаєте. Ну, в общем, якщо в тебе навіть одна дитина, то мені здається, що ти вже зайнятий, як вас тут кажуть, full time, да?
А тут четверо. Ну, це взагалі овертайм, да? І дружина, знаєте, діти, хатні справи, ну, практично одне й те саме, правда? Одне й те саме кожен день, кожен день, кожен день. У мене жінка, наприклад, завжди проситься вже, щоб я її відпустив десь на роботу. Бо я розумію, що воно надоїдає одне й те саме. Це обов'язок, але надоїдає. Але я їй завжди кажу, знаєш, ти все одно ж будеш робити те саме, але крім того, в тебе ще буде начальник самодур. І, ну, воно тобі треба. Діти часом непослушні, знаєте, з уроки зробити, там ще щось. В общем, під кінець дня жінка вже стомлена, часто роздратована, і вона чекає, щоб чоловік прийшов і взяв на себе оцей тягар. Вона навіть так каже, діти, от тато прийде. Да, і впреться лобом в тебе і подивиться тобі в очі. А тато в цей час на роботі. Він один працює, він заробляє, він забезпечує сім'ю. В нього також непростий робочий день, різні ситуації. І він йде додому. І поки він йде додому, в нього така мрія. Він заслужив на відпочинок, він попрацював, він любить свою сім'ю. І зараз відкриються двері, на порозі усміхнена дружина. І він зразу відчув запах смачної вечері. А дітки вже за столом. І ідилія, і можна повечеряти, і потім сісти, і відпочити. Я заслужив на такий вечір. Відкриваються двері, ніякого запаху. Жінка втомлена і роздратована. І ти починаєш, з першого моменту ти відчуваєш, що все іде не так. В чому проблема? І, власне, отут, мені здається, і більшість сімейних конфліктів, правда? Коли зустрічаються двоє людей, які люблять один одного, які турбуються один про одного, разом турбуються про сім'ю. І от не виходить. Чому? Є різні причини, але головна в тому, що ми самі собі ставимо цю планку. Знаєте, отут я маю право зупинитися. Я попрацював, я своє зробив, я маю право на якусь нагороду. Христос говорить цією історією, що коли ти прийдеш, не виключено, що тобі не скажуть «сядь, відпочинь», а можливо, ще самому треба помогти зробити цю вечерю і після того проявити ініціативу, помити посуду, а потім ще подивитися, що там діти з уроками натворили. І може після того? Може. Але є ще третій момент, коли нам хочеться зупинитися. От коли, уявіть собі, ми пройшли все це, ми мужньо фартуха наділи і відпрацювали, пройшли другу милю. Що нам хочеться? Ну, тепер я заслуговую на подяку, правда? Хтось мені тут подякує? Хтось взагалі бачить, скільки я всього зробив? Христос запитує, якщо от слуга, от пройдений до цього, ви думаєте, йому хтось скаже дякую? І сам говорить, каже, не думаю. Хіба це справедливо? Це дуже несправедливо. Але, можливо, от власне так діє оця духовна закономірність. Можливо, в нас щось є таке, що для того, щоб зруйнувати оце наше я, нашу зосередженість на собі, наше розуміння, яке має бути життя, наше бажання самим все розписувати по якихось графіках і календарях, можливо, щоб зруйнувати оце все і дійсно вивести на нас на той рівень, коли по вірі нашій Бог починає діяти в нашому житті. Нам потрібно дойти, нам потрібно пройти цих три моменти і не зупинитися. І пройшовши всі ці три моменти, сказати собі, нічого особливого. Брати і сестри, коли ви після всього вами зробленого, у втомі, казали собі в серці нічого особливого. Це не властиво нам, правда? Ні, коли ми в церкві, знаєте, коли ми знаємо Слово Боже, то ми б що б не зробили, ми так скромненько кажемо, ну, ми раби, які нічого не варті. Це правильно. Але коли в реальному житті, от, коли вдома, в відношеннях,
коли ми так самі собі говорили щиро, не тому, що так потрібно, не тому, що так правильно, не тому, що так Бог хоче, а щиро просто сказати, нічого особливого не зробив. Нам так важко це, правда? Отакою була відповідь Ісуса Христа на їхнє прохання помножити віру. Хочеш більшої віри? Стань таким слугою. Пройди оці всі етапи і в кінці скажи, я, власне, нічого і не зробив. І от коли ти тільки скажеш оці слова, тоді Бог починає діяти. І тоді збільшується твоя віра. Знову ж таки, не для того, щоб ти став таким великим в власних очах, а щоб ти був добрим, надійним інструментом в Божих руках. Інструментом, через який благословіння і зміни приходять в твоє серце, в твою сім'ю, в відносини твої з братами, на твою роботу. Інструментом, через який оці зміни приходять в церкву і щось змінюється в церкві. Інструментом, через який може Бог готувати пробудження навколо нас і в інших місцях світу. Апостоли попросили Господа, щоб Він помножив їхню віру. Коли я починав цю проповідь, я надіявся, що ви і я разом з вами, у нас з'явиться таке бажання, Господи, і нам добав віри. Хочу запитати вас в кінці наших роздумів, чи ви ще хочете більшої віри? Чи ви хочете, щоб Господь так помножував вашу віру? Якщо хочете, давайте запам'ятаємо, що Він сказав в своєму слові. І попробуємо так жити. І я не сумніваюся, що чудо буде. І воно буде не одне. І віра наша буде рости. Благослови нас Господь. Помолимося Йому. Амінь.